На Палессі на Падляшшы ходзяць калядоўнікі. Гэта так прыгожа сустракаць у вёсках розныя групы, якія ходзяць з зоркамі, як некалі. І да нас у гэтым годзе завітала вялікая група калядоўнікаў, і гэта было так прыгожа і прыемна. Зараз вам пакажу, як гэта у нас было. Ваш дом розвеселяем. Чи позволите колядувати? Конечно! Gdzie wolicie? Wieczór, Można zacząć! Сподівайся, доброго гостя для себе. Доброго гостя, самого Бога з вечерей. Райські пташечки под небесами співають, а пастушкові Божого Сина вітають. Мы гости непростые, с далекого краю, с-под самого раю. Целый день ходим, добрую, дивную новину приносим. Родила Вифлеємі Марія єдина. Ми ходили довго, ножки втомили, коп не боліла нога, дайте пірога. Нам дуже не треба, 2 боханих хліба, поврешата овса, наверх кубаса. А ще того мало дайся ковалок сала, каб не було ангіни, наліться нам капучини. Якраз що є. Ну не вже заспівали. Давайте господарам заспіваємо «Ой, ясна красна», то пан Марк і пані Оксана. Хай у вас бульба родить, хай чарка ходить, хай пательня трещить, а не шкварка піщить. Щастя буде злодії, хворейте, воно вас